Ми працюємо над тим, щоб відновити те, що було зруйновано. На жаль, знищено дуже багато об'єктів генерації і є велика генерація в окупації. Ми не можемо зараз свою електричну енергію розподілити на ці регіони. Насправді відбувся черговий терористичний удар терористів по нашій енергосистемі. Вишгородський район, берег Київського моря, Лебедівка. Виїзд з одного з найдорожчих тут котеджних містечок. За цим парканом десятки котеджів преміум-класу. Преміум тут підкреслюють за першої ліпшої нагоди. Зараз буде пафосна цитата самого забудовника. Це втілення мрії про ідеальний заміський будинок. І тут так легко насолоджуватися життям. Для мешканців тут облаштували ресторан, баню, фітнес-центр, яхт-клуб і навіть власний вертодром. Тут є свій дитсадок, клуб з міні-готелем та набережна. Власники тамтешніх будинків статусні, що пояснюється, звісно ж, ціною. Вартість котеджу тут нині стартує від 27 мільйонів. Стартує. Закінчується планка на відмітці в понад 40 мільйонів. Вітання! Мене звати Наталя Лазарович. Ви на каналі Бігус.Інфо. І сьогодні ми розкажемо про фантастичні збіги та не менш фантастичні корупційні скандали, які стосуються одного міністерства. Адже чим ще, окрім збігу, можна пояснити купівлю дорожезного котеджу одразу ж після подій, що згодом лягли в основу кримінального провадження НАБУ та САП. Провадження щодо переплати за вугілля, яке держава купувала на початку повномасштабного вторгнення. Знайомтесь, Максим Немчинов – один з екс-заступників міністра енергетики, про якого останнім часом багато говорять. Це Немчинов нещодавно отримав підозру за організацію схеми, що завдала мільйонних збитків. І так, це він віднедавна мешканець закритого котеджного містечка. Традиційно, на початку я маю попросити вас перевірити підписку на наш канал. Бо підписавшись, ви не пропустите свіже відео, навіть після тривалих відключень світла. Уся кар'єра Максима Немчинова тісно пов'язана з енергетикою. Ще наприкінці 90-х, на початку 2000-х він працював у компаніях, які займалися оптовою торгівлею паливом на рідній для нього Луганщині. Одна з них з часом навіть стала родинною. З початком президентства Януковича почалася і кар'єра Немчинова у державному секторі. Він переїздить в Київ і стає юрисконсультом у державному підприємстві «Вугілля України». Ця посада, схоже, відкрила Немчинову подальший шлях нагору. Після депешки він спочатку перейшов в управління реструктуризації тодішнього Міністерства вугільної промисловості. Потім став головним спеціалістом у департаменті вугільної промисловості цього ж міністерства. Влітку 2020-го Немчинов піднімається ще на одну сходинку. Уряд призначає його заступником міністра енергетики. Тоді міністерство очолювала Ольга Буславець. Підозрюю, що ви це ім'я не пам'ятаєте, що й не дивно, адже через півроку роботи Буславець подала у відставку. З осені 20-го за вакантну посаду розпочався цілий олігархічний бій між оточеннями Ріната Ахметова та Ігоря Коломойського. Бачите, обидва були дуже зацікавлені саме в енергетичній сфері. Обом вкотре хотілося бачити на посаді міністра свою людину. Буславець, наприклад, асоціювалася з групою першого олігарха. Відтак, група другого хотіла реваншу. В результаті сюди в якості ВО буквально продавили не дуже вигідного Ахметову Юрія Вітренка. Але міністром він так і не став, і вже в квітні 2021-го уряд призначив Германа Галущенка, який очолює Міненерго до сьогодні. Для чого я все це переповідала? Щоб підкреслити цікавий момент. Немчинов, призначений під Буславець, пропрацював заступником в неї. Далі за Вітренка, а далі залишився із Галущенком. Причому залишився надовго. Хто б не був на цій посаді, як би назвали цю людину, це не має жодного значення. Людина, яка приходить курувати вугільну галузь, вона відразу розуміє, що вона буде мати справу з абсолютно корумпованим середовищем. На 200% корумпованим.
На вугільній галузі побудовані практично всі олігархічні капітали України. Вугілля і газ. Себто от з них виросли всі олігархічні капітали. Через ті чи інші схеми. У грудні 21-го Немчинов звільнився з посади. Але фактично з міністерства він так і не пішов. Колишній заступник став радником Галущенка, і за доброю офісно-президентською традицією його повноваження, схоже, виходили далеко за межі просто порад. Тепер знову трішки екскурсу в недалеке минуле. 2022-й. Початок повномасштабного вторгнення. Всі сфери переживають буквально удар за ударом. Енергетика в епіцентрі цього процесу. Весняна паливна криза плавно перетекла в думки про перший опалювальний сезон в нових умовах. І думки ці були не дуже втішними. Щоб гарантувати забезпечення вугіллям державних теплових станцій, цей ринок обмежили і зобов'язали ДП «Укрвугілля» постачати паливо перш за все на Центренерго. Власне, це завдання для держпідприємства було пріоритетним. Мало би бути. Бо, як з'ясували детективи НАБУ, тоді в «Укрвугіллі» пішли проти системи. Держпідприємство, не закривши потреби Центренерго, постачало вугілля приватній компанії «Інтербіс». Остання при цьому мала перед «Укрвугіллям» заборгованість за попередні операції. У результаті приватникам продали вугілля, а вони, в свою чергу, його перепродали далі, за версією слідства, з націнкою в майже 20 мільйонів. Ще раз, країна охоплена війною. В цей момент профільне державне підприємство йде, по суті, на саботаж. Погодьтеся, виглядає як самогубство. Або хтось мав гарантувати, що наслідків за це не буде. За даними слідства, продаж вугілля приватній компанії організував саме Максим Немчинов. Відбувалося все це влітку, судячи зі судових ухвал. Бо в липні уряд прийняв постанову, а вже у вересні відкрили кримінальне провадження. Влітку, власне, основний видобуток вугілля і основний продаж вугілля і відбувається. Потім в зимовий період, по-перше, вугілля складніше транспортувати, воно змерзається, його там дуже важко перевалювати. По-друге, його значно більше використовують і, відповідно, без наявності складу практично неможливо забезпечити нормальний робочий процес. Але навіть тоді, посеред літа 2022-го, Центренерго довелося екстрено шукати, де купити вугілля. І знайшли його суттєво дорожче. Переплата сягнула щонайменше 12 мільйонів гривень. Перші обшуки у фігурантів САП і НАБУ провели у 2023-му. Саме тоді справа і стала публічною. Немчинов Максим Олександрович здійснював контроль за виконанням постанови та, наскільки пам'ятаю, здійснював контроль щодо відвантаження вугільної продукції. Я дійсно здійснював контроль і я доповідав міністру. Це було його доручення, це правда. Я йому постійно передавав інформацію, як виконується постанова. Навесні 2024-го паралельно відбувалося вже одразу кілька процесів. У квітні Національна комісія, що здійснює держрегулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, або ж простіше НКРЕКП, оголосила конкурс на посади 2 своїх нових членів. НКРЕКП – це ключовий в енергетичному тарифоутворенні орган. І бої за місце кожного нового члена цієї комісії між олігархічними групами завжди були не менш запеклі, ніж за крісло міністра. І, звісно ж, Немчинов подався на цей конкурс. Шанси на успіх колишнього заступника і радника міністра енергетики були максимальними. У травні прокотилася нова хвиля обшуків від САП та НАБУ. Так тоді прийшли до екс-очільника «Укрвугілля» Волошина і його заступника. Вилучили телефони, де знайшлася інформація, яка стосується справи. У середині липня НКРЕКП визначилася з 3 лідерами конкурсу. Серед них Немчинов. Кандидатури комісія подала уряду, який і мав фінально обрати з трійки 2 нових членів. Але от халепа. Наприкінці того ж місяця Немчинов отримав підозру. Разом з ним екс-очільник «Укрвугілля» і директор тієї самої приватної компанії, яка, за даними слідства, наварилася на схемі з вугіллям. Немчинов, звісно ж, одразу заявив, що проти нього ведеться дискредитаційна кампанія. Це пов'язано з тим, що я був серед 3 переможців конкурсу на зайняття вакантних посад членів НКРЕКП та мав реальні шанси бути призначеним в цей орган. За 3 дні до засідання уряду, на якому приймалось це рішення, мене викликали на допит у якості свідка до НАБУ і замість допиту вручили абсолютно необґрунтовану підозру.
Зрозуміло, що це вплинуло на рішення уряду, тобто політичний тиск спрацював, і вибір пав на інших кандидатів. Але мене в цій ситуації найбільше турбує моя репутація та чесне ім'я, і це я збираюсь доводити в суді. І ось 4 вересня Вищий антикорупційний суд відмовився обирати заставу як запобіжний захід Немчинову. Чи накладені якісь обмеження станом на зараз? Жодних. Ані склада, ані події злочину не було. Тобто, на моє глибоке переконання, це помилка детективів. Знаєте, версія про те, що Немчинова збивають прямо під час важливого державного конкурсу і псують репутацію, має право на існування. Але є речі, які все одно викликають запитання. Наші подруги з жіночого ветеранського руху до свого 6-річчя відкрили великий збір на 6 мільйонів для 6 захисниць з різних підрозділів. Гроші потрібні на засоби РЕП, наземні станції та дрони, для захисту і ефективної роботи на найгарячіших напрямках фронту. Долучившись, ви забезпечите необхідне обладнання для штурмовички Андріани Сусак-Малиш, командирки взводу ЗСУ Оксани Ксени Рубаняк, командирки взводу БПЛА Юлії Микитенко, головної сержантки командирки відділення зенітного артилерійського взводу Вікторії Руни, аеророзвідниці Ірини Незламної та аеророзвідниці і FPV-інструкторки Валіко Коробкадзе. Активний QR-код для донату ви можете бачити на екрані прямо зараз, а більше деталей про збір і реквізити шукайте в описі під цим відео. Дякую! Ця історія з продажем вугілля не державі, а приватникам, які на цьому заробили, розгорталася влітку 2022-го. За дивним збігом, цей період для родини Максима Немчинова видався щедрим на покупки. Його дружина під кінець року пересіла на новий електричний Volkswagen ID4, тоді як сам Немчинов вже їздив на свіженькій Кемрі 2021 року. Грошових запасів в родини теж побільшало. Так, у 2021-му, коли Немчинов ще був заступником міністра, в нього з дружиною сукупно готівкою і в банках лежало під 250 тисяч доларів. А вже у 2023-му – понад 300 тисяч. І це після купівлі 2 авто. Після того, як дружина ще понад 100 тисяч доларів позичила збитковій компанії, співвласницею якої стала тоді ж, у 2023-му. Але головне, після купівлі просто дорожезного будинку. Так, нам час повернутися в те саме котеджне містечко, з якого ми починали. Бо саме тут, у листопаді 2022-го, у дружини Немчинова Ольги з'являється ділянка. А на цій ділянці починає рости маєток. Тут це не дуже складно. Забудовник пропонує помешкання під ключ. Хочеш – обери вже готовий варіант. Не хочеш – замовляй, трохи почекай і заселяйся. Будь-який каприз, аби гроші були. Восени 2022-го, коли дружина екс-заступника міністра і придбала там землю, вартість будинків стартувала з 21,5 мільйонів гривень. Стартувала. Нині маєток Немчинових готовий. Він має площу в 260 квадратів. Актуальна ціна на схожі котеджі зараз сягає приблизно 35 мільйонів гривень. Це понад 800 тисяч доларів. Яких, як ви самі бачили, в декларації не було. Але ж як тоді? Звідки гроші? Тут дозволю собі невеличку ремарку. Я вже трохи попрацювала з деклараціями і статками різних посадовців, тож маю певне спостереження. Що найчастіше вигадує той, хто купує щось дуже дороге, на що офіційно не має власних коштів, але хоче, щоб принаймні в електронній декларації дебети з кредитами сходились. До таких посадовців просто вибудовується черга з мам, тат, тестів і тещ, які все життя збирали і вирішили подарувати гроші. А ще тих, хто легко і вчасно може позичити десяток другий мільйонів. По дружбі. Незадовго після купівлі землі в сім'ї Немчинових знаходиться щедрий друг. 20 мільйонів гривень Ользі Немчиновій за декларацією позичив екс-очільник Чернігівської ОДА Валерій Куліч. Так, такі в нас голови ОДА. А що? Власне, грошей в Куліча вистачило ще й на те, щоб через тиждень купити і для своєї родини маєток по сусідству. Куліч відмовився говорити на цю тему. Мовляв, це його особисті питання. Він мій близький друг. Більше нічого я не хотів би говорити, тому що він, як людина, я знаю, що ви до нього звертались, йому це не дуже приємно. Ці кошти ви позичали для придбання котеджу, який в майбутньому? От на це питання я би хотів, що ми будемо відповідати трошки пізніше.
якщо ви не проти, я вже 3 роки, майже 3 роки не на посаді. Але ви були Розумію. радником міністра. Хай буде позаштатним, але водночас це також певні... Я би попросив вас не маніпулювати. Ще раз, підсумовуючи, родина колишнього заступника міністра в розпал реалізації схеми, за яку сам екс-заступник нині отримав підозру, оновлює свій автопарк. Вкладає майже 4,5 мільйони у збитковий бізнес, а потім вирішує ще й купити маєток в одному з найдорожчих котеджних містечок під Києвом з відповідним цінником, який кратно перевищує доходи родини. Вирішує і позичає в колишнього посадовця 20 мільйонів. І купує. З усім цим багажем Немчинов вже у 2024-му і намагався потрапити в НКРЕКП, паралельно дуже активно коментуючи ситуацію в енергетиці для багатьох медіа. Я думаю, що до 20% в теорії на експорт на країни Європи, особливо це стосується там ринку Польщі. Нам нема в кого спитати і спросити, що спрацює, що ні. Тобто ми фактично експериментальним шляхом намагаємось зрозуміти, що найкраще захистить наші об'єкти. Тому безумовно, що деякі речі можливо і не настільки ефективно захищають, як ми сподівалися. Нам треба дуже швидко забезпечити наших шахтарів ринком збуту для того, щоб вони регулярно отримували гроші теж, зарплата йшла. Підозра від САП і НАБУ плани на роботу в Нацкомісії зламала. Немчинова в результаті не обрали. Втім, глобально там все поки продовжує відбуватися без видимих змін. Ну бо так, колишній заступник Галущенка Немчинов в НКРЕКП не потрапив. Зате потрапив Юрій Власенко, теж колишній заступник Галущенка. Ще одного заступника Галущенка, Олександра Хейла, всередині серпня затримали на хабарі в $500 000. За даними СБУ, він обіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Затримували його гучно, прямо в ресторані. Якщо міністр настільки не контролює ситуацію в міністерстві, що там відбувається не зна що, то чому він залишається на посаді, а якщо він контролює, то тим більше, чому він залишається на посаді. Але що? Та нічого. Міністр навіть проігнорував заклик народних депутатів прийти в парламент на доповідь щодо усіх цих корупційних історій. Можна зрозуміти, є ж справи пріоритетніші. Енергетика завжди була важливою і прибутковою. Зараз же вона взагалі ключова для всіх нас. Проєктів купа, грошей також. А це, на жаль, часто породжує нові корупційні історії. Будуть нові історії і в нас на календарі вересень, а це означає старт нового сезону. Цей матеріал – такий собі вступ для цілого циклу. Ми довго і детально вивчали майнові історії різних посадовців. І протягом наступних кількох тижнів будемо вам їх розповідати. Тому ставте вподобайку цьому відео, так YouTube зрозуміє, що вам було цікаво. А якщо цінуєте те, що робить наша команда, будемо вдячні за донат на сайті або на Патреоні. Традиційно лінки під відео. До зустрічі!